Найважливіші події дня у викладі журналістів Служби інформації РТБ у студії Ірина Василовська. Вітаю вас. На Рівненщині розпочались командно-штабні навчання сил цивільного захисту. Їх завдання – відпрацювати дії у разі виникнення надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру. За легендою, аналізувалися дії керівників цивільної оборони області та 9 районів і міст Рівного, Острога та Кузнєцовська у випадку проходження буревію, що супроводжується сильними зливами. Зокрема, відпрацьовувалися дії влади і галузевих підрозділів в умовах пошкодження та руйнування житлових будинків, порушення роботи систем енергопостачання і зв'язку, розмивання автошляхів, прориву дамб, підтоплення населених пунктів і відселення людей. Завершився перший навчальний день ліквідацією умовної аварії на складі аміаку Рівнеазоту. Навчання триватимуть ще 10 та 11 листопада. Відтак територією області буде пересуватися значна кількість аварійно-рятувальної техніки і особового складу. Тож населенню не треба панікувати, породжуючи чутки. У селі Користь Користського району відсвяткували відразу дві події – релігійну і цілком мирську. 3 роки тому місцеві жителі закінчили будівництво вуличних газових мереж і відтоді чекали, поки до села підведуть головний газопровід. Дочекалися і блакитний вогонь запалили якраз у престольне свято. Руслан Савуляк уважно вивчив технічні параметри підвідного газогону і з'ясував, що він відкриває перспективу газифікації ще й сусідніх сіл. Роботи з газифікації села Користь розпочали ще 5 років тому. Тоді зробили проєкт і жителі села власним коштом збудували вуличні мережі. Проте тоді газ до села так і не підвели. Ніхто нічого не думав, що це таке буде. Я не знаю, що так, але якби, знаєте, рік чекати. Це 3 роки від того, коли здані мережі вуличні, і 5 років від початку, то це, зневірились люди. Нова надія на газифікацію з'явилася минулого року, коли керівництво краю пообіцяло жителям Користі знайти кошти на будівництво підводного газогону. На звернення області відгукнулася держава, виділивши з бюджету необхідних майже 5 мільйонів гривень. І ось у Користі вже запалав блакитний вогонь. Я від цього отримую найбільше задоволення, що сказала влада і зробила. Можливо, не завжди ми робимо це тоді, коли хотілося б, але слово дотримуємо. Думаючи про перспективу, збудували газопровід високого тиску. А це означає, що згодом блакитне паливо можна буде підвести ще до 5 сусідніх сіл. Якщо б ми проєктували лише підвідний газопровід до Користі, то ми б трубу меншого діаметру, це грошима значно дешевше. Ми заложили газопровід діаметром 200 мм, що дозволить забезпечити природнім газом слідуючі села, такі як Бриків, Богданівка, Черниця, Крилів. У Користівській сільраді із 5000 будинків 300 вже мають газ. Решта, якщо забажає, також без проблем під'єднається до газопроводу, адже технічна можливість для цього є. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Вищій освіті в Україні бракує власної автономії. У цьому переконана народний депутат Леся Оробець. Під час зустрічі з освітянами, керівниками вишів та студентством краю вона наголосила, у разі прийняття нового законопроекту про вищу освіту, усіх прав позбудуться не лише університети, а й викладачі та студенти. На думку Лесі Оробець, це закон про міністерство, а не про вищу освіту. Провівши 2-годинну дискусію, народний депутат оприлюднила необхідні, на її думку, тези, які повинні обов'язково врахувати в законопроекті. Це насамперед кадрова та фінансова автономія вишів, академічна свобода та мобільність студентів. Дуже багато говорилось про фінансову автономію, тобто про право вузу самому розпоряджатися коштами, самому заробляти на науці, самому визначати об'єм навантажень педагогічному, визначати, яких студентів брати і чому їх навчати. Вузи давно готові брати на себе цю відповідальність, а не змагатися на перегонки, хто швидше добіжить до кабінету міністра, хто більше вигторує для себе держзамовлення. Бо не в цьому має бути конкуренція. Конкуренція має бути за якість. А конкуренція за якість можлива тільки серед людей вільних, які мають можливість боротися за державні кошти, за кошти приватних компаній, за кращих викладачів і за краще студентство. Неінфекційною пандемією 21 століття, саме так називають цукровий діабет, з цією хворобою у світі нині живе 7% дорослого населення. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку в Україні кількість хворих на діабет збільшується. Захворіти, кажуть лікарі, може будь-яка людина. Утім, передовсім до групи ризику входять ті, кому уже за 40. Про діабет напередодні Дня боротьби з цією недугою. Вікторія Катеринчик.
Збільшення маси тіла, погана екологія, наявність шкідливих домішків у продуктах харчування, а ще вірусні інфекції та хронічні хвороби серця. Саме ці фактори підвищують ризик захворюваності на цукровий діабет. Нині в області хворих на цю недугу налічується понад 29 тисяч. Ця цифра що 10 років подвоюється, і це є реально так. І вперше за минулий рік область перевищила державний показник по виявленню цукрового діабету. Вперше. Цей показник становить 2400 при державному показнику 2300 на 100 тисяч населення. Стурбовані медики і тим, що з кожним роком хвороба обирає все молодших краян. Так нині на обліку знаходиться 150 дітей. Вперше виявлених дітей в цьому році є вже 26. Фактично кожного року ця цифра сягає десь 30-32 дітей, і кожного року вона збільшується. Разом з тим мають медики і певні успіхи в боротьбі з цукровим діабетом. Зокрема, запевняють, якість медикаментів з кожним роком покращується. А ще збільшується фінансування обласної програми «Цукровий діабет». Цьогоріч на закупівлю інсуліну бюджетом передбачено понад 10 мільйонів гривень. З них 176 виділено на закупівлю глюкометрів та смужок, визначників гемоглобіну та таблетованих препаратів. Останні, стверджують медики, частково фінансуються із місцевих бюджетів. Північні райони краще забезпечені цукрознижуючими таблетованими препаратами. Південні райони дещо гірше. Тільки три райони не заклали кошти на місцеві бюджети на виконання даної програми. Це Дубенський район, відповідно місто Дубно, це Млинівський район і Рокитнівський район. Найближчим часом у Рівному для хворих планують відкрити кабінет діабетичної ретинопатії, а 24 листопада в обласному центрі радіаційного захисту населення усіх бажаючих запрошують зробити безкоштовний тест на рівень цукру в крові та відвідати заходи, присвячені Всесвітньому дню діабету. Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День». «Лечу», «Оранжевое настроєння», «Прости меня, мама», «Збірна Рівного» та «Бомба» – ці 5 КВНівських команд увечір вівторка радували рівненську публіку своїми жартами та відзначали півстолітній ювілей гри веселих та кмітливих. Але вперше робили це не заради клубних рейтингів, а задля благодійності, ініційованої головою Рівненської обласної адміністрації Василем Берташем. Іван Марчук бачив, як у міському палаці культури «Текстильник» під час гри за кубок керівника області впродовж 2 годин колективи здіймали хвилі сміху, аби виручені за квитки гроші віддати на потреби хворих дітей. 50-річчя КВН у Рівному відзначають благодійно. 5 команд із 3 держав своїми жартами збирають кошти на лікування малечі із онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. На сцені «Текстильника» – Україна, Росія та Молдова, а у залі – повний аншлаг. Жартувати заради благородної і милосердної мети приїхати до Рівного вперше погодилось 3 немісцеві команди. Відгукнулись на наше запрошення, відгукнулись на те, що ми будемо це проводити благодійно. Хто приїхав за 2300 від Рівного, хто приїхав за 800 кілометрів. Це команда з Астрахані, Лечо, вони півфіналісти міжрегіональної ліги «Каспія». Колектив з Тирасполя, які були учасниками відкритого кубку СНД в Москві, і колектив «Прости меня, мама» з Дніпропетровська. До речі, останній колектив винятково жіночий, а його родзинка – далеко не дитячі жарти. Якщо ми сьогодні програємо, то ми більше не будемо переодіватися за кулісами. Ми візьмемо собі грим'єрку, понятно? Я извиняюсь, а що, можна було грим'єрку взяти? Гра не впливала на жодні КВНівські клубні рейтинги. Натомість нагорода, окрім морального задоволення від участі у благородній справі, все ж була. Команди зійшлися у поєдинку за кубок голови Рівненської облдержадміністрації. А гості ще й скористалися нагодою перевірити свої жарти на новій аудиторії. Для кожного КВНщика, який працює на сцені вже не один рік, своя сцена – це, звісно, дім. Свій зритель, тебе знають, знають твоє лице. І ти ще вже неадекватно розумієш, тебе добре оцінюють чи ні. А приглашення такі, як ми сьогодні приїхали в Рівно, у нас є шанс зрозуміти, інтересний ми зрителю, або ні. Зрештою, благодійний КВН свою місію виконав. Було зібрано 13 тисяч гривень, які відправляться на рахунок онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Я за 1000 гривень купив квиток. Як я відношусь до КВН, ви знаєте, хочу сказати, що з любов'ю до них відношусь. Дуже цікаво. Я би і сам приймав би участь. Тому що сміх продовжує життя.
У підсумку, за оцінками журі, володарями Кубка голови облдержадміністрації стала Млинівська бомба. Хоча новими жартами глядачів вона майже не порадувала. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Шостий том загальнонаціонального патріотичного проєкту «Україна. Історія великого народу» презентували у Рівному. Книга має назву «Україна. Хронологія розвитку. Новітня історія» і охоплює період від 1917 до 2010 року. Презентувати видання особисто приїхав народний депутат Володимир Зубанов, під керівництвом якого майже 5 років реалізується цей проєкт. За його словами, у шостому томі члени Академії наук України дали відповіді на усі болючі питання нашої історії. Це і події більшовицького періоду, і Голодомор, і війна, і повстанський рух. З книгою вже ознайомилися у Верховній Раді і, переконує пан Зубанов, зауважень до неї не виникло жодної політичної сили. Загальнонаціональний проєкт «Україна. Історія великого народу» спільно реалізують благодійний фонд «Схід-Захід разом» та Інститут стратегічної політики. Будь-які видання не дешеві, хоча у нас є і в суперобкладинках, ви бачили, і кольорові, але і чорнобілі варіанти. Це для широкого загалу, якщо люди цікавляться якоюсь інформацією, вона однакова і в дорогих виданнях, і в чорнобілих. Там десь 60-70 гривень книги, десь 800 сторінок, по 6 тисяч фактів, по 1500 ілюстрацій в кожному томі. Але от десь така цінова політика. На цю годину це все. О 21-й традиційно стартує підсумковий інформаційний випуск. Про що в ньому йтиметься, далі коротко. Користь для користі. Активно продовжується газифікація області. Блакитний вогонь запалили у селі Користь Корицького району, де люди у повній готовності чекали на підвідний газогін 5 років. Сміх, що лікує. 13 тисяч гривень для потреб онкохворих дітей зібрала гра за кубок голови облдержадміністрації, присвячена 50-річчю КВНу. Сімейні перегони. На Рівненщині стартував другий сезон інтелектуально-спортивної гри. Організатори вирішили присвятити його чемпіонату Європи з футболу. Відповідно, битва за Євро-2012 розпочалася із футбольних поєдинків. Спортивним сім'ям протистояли посадовці. RTBR.ua, незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете у будь-який зручний для вас час переглянути усі сюжети цього випуску. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. Побачимось.